Шановні гості, це дуже, дуже голосно. Шановні гості, ми дуже раді вітати вас на 5-й церемонії нагородження премії Пінчук Арт-Центр, загальнонаціональної премії для українських художників віком до 35 років. Сьогодні ми дізнаємося імена володарів головної та двох спеціальних премій, яких визначило наше міжнародне журі, а також ім'я художника або групи з тих, хто найбільше сподобався відвідувачам премії, відвідувачам виставки премії Пінчук Арт-Центр. І зараз члени журі сьогодні провели весь день у Пінчук Арт-Центрі для того, щоб оглянути виставку і визначити переможців. І зараз я дуже радий оголосити їх імена. Тобто наше міжнародне журі. Це Бьорн Гельхоф, арт-директор Пінчук Арт-Центр. Це Віктор Мізіано, куратор, головний редактор видання «Художественний журнал». Це Жанна Кадирова, видатна українська художниця. Ваші оплески. Так, дякую, дякую. Це Даніель Музичук, куратор музею штуки. І це Алісія Нок, куратор Центру Помпіду. Я люблю вимовляти французьку саме так. А зараз тиша. Найважливіші імена сьогоднішнього вечора. Художники-номінанти премії Пінчук Арт-Центр. Ви зможете побачити їх обличчя на цьому екрані. Михайло Олексеєнко, Юліана Голуб, Катерина Єрмолаєва, Анна Звягінцева, Тарас Каменной, Микола Карабінович, Аліна Клейтман, Віталій Кохан, Юлія Кривич, перепрошую, Саша Курмас, Ларіон Лозовий, Роман Михайлов, Олег Перковський, Сергій Радкевич, Євген Самборський, Іван Світличний, Дмитро Старусєв, Павло Хайло, а також групи Ярема Малащук та Роман Хімей, Ревковський і Рачинський. Будь ласка, оплески. Оплески. А зараз я запрошую на цю сцену, як завжди, Бьорна Гельтхофа, арт-директора Пінчук Арт-Центр та члена журі премії Пінчук Арт-Центр. Бьорн, будь ласка. Thank you very much. So first of all, I would like to welcome everybody, especially obviously the artists and our international jury. They have worked especially hard today. We had a wonderful long discussion about who the possible winners will be, and today we will reveal this to you. But first I want to remind you about a little bit of the history of the prize. It was in 2009, when I personally came and moved to Ukraine, that for the first time I saw an exhibition in the Pinchuk Art Center, and it was the first edition of the Pinchuk Art Center Prize. And I learned that back then that in Ukraine we have really powerful artists, we have strong artists, but especially at that time they were also very young. Now, 10 years later, many of them have grown beyond the 35-year limit and have become respected and successful both here as internationally. And especially with this edition, the fifth edition of the Pinchuk Art Center Prize, we have seen that a new generation is coming up. For the first time, we have 11 new names, which means that there are other young artists than the ones I got to know when I came here who are ready to grow through. And I think that now we can safely say that this prize has enabled many of these artists and enabled the strong voices of Ukraine, and we can say that we are committed to continue. As you know, we bring every other year the winner of the Pinchuk Art Center as a shortlisted artist into the shortlist of the Future Generation Art Prize, and this year will be no different, and bring then those artists to Venice. We see it somehow as a biannual checkup of where the state of Ukrainian art is and if our artists are competitive or not. And it is not without pride that I say they are very competitive and they do extremely well.
they are respected internationally, and people really enjoy what Ukraine has to offer. I don't need to remind you that this wouldn't be possible without the strong team that we have in the foundation and at the Art Center. And I would like to mention especially Tatiana Kochibunskaya, who was the curator of this specific edition. But most of all, I think our great thanks goes to the founder of the Pinchuk Art Center, who has, with his own incredible commitment and his belief in Ukrainian art, driven us all forward and makes this prize possible. Thank you, Viktor. So let me keep you a little bit longer. We have a small film on 10 years existence of the prize. So enjoy the film, and then we will kick off with who wins all of these prizes we have today. Але спершу я маю перекласти трохи. Бьорн тут з ностальгією згадував. I'm saying that you're being nostalgic a little bit. Як він приїхав в Україну 9 років тому і побачив першу виставку номінантів на першу премію Пінчук Арт Центр, він сказав, що дуже багато художників, які зараз 10 років по тому вже старші за 35 років, але вони завдяки цій премії здобули міжнародний статус та визнання. Також Бьорн хоче особисто подякувати Тетяні Кочубинській, куратору цьогорічної премії, виставки номінантів на премію Пінчук Арт Центр. А вже ж подякувати засновнику премії Віктору Пінчуку. І зараз, якщо я не помиляюся, ми побачимо короткий фільм про 10 років премії Пінчук Арт Центр. Was it right? Do you understand the word? Do you understand the word? You don't understand the word. Okay. Thank you. А ми подивимося фільм. We see there is a young generation of artists, emerging artists, who are growing and getting stronger and stronger. These artists are now willingly not, shall I say it a little bit sharp, sitting on their ass, but taking the challenge and making more of their potential. I think this is always what we want to have. Always going a step forward, advancing. Ця премія, вона диктує уровень художественного сознания, образец, какой должна быть выставка современного искусства. Когда мы выбирали номинантов, местами мы очень спорили. Мы даже голосовали, когда не могли договориться. Художники разные, и каждый из них достоин. Каждый из них достоин победы. Монтаж — это маленькая жизнь или маленькая смерть. Нужно поставить непрогнозируемость на рельсы. Многим нравится, некоторые критикуют. Это всегда зависит от самого посетителя, от его жизненного контекста. И поэтому всех без исключения интересует, о чем думали художники, когда они делали эти работы. Шампанское, машины, праздник, салют. Зритель — это всего лишь материал. Может быть, это все декорации, может быть, это все мыльный пузырь, и мы с вами тут занимаемся вообще какой-то симуляцией. Я больше ничего не умею делать просто. This has been 10 years building a future, and it was 10 years celebrating great Ukrainian artists and the best Ukrainian art. But more importantly, we brought the best Ukrainian artists to the Venice Biennial to show together with the best of their peers internationally. С
Це ще одна відчайдушна спроба зробити щось разом. Хто наступний? Ваші оплески, будь ласка. So, let me remind you of what is at stake tonight. We have, and we will start with a public choice award. Then we have two special prizes, and we have, of course, the main prize that will be the end of the evening. The main prize winner will not only receive a significant amount of money, but will also be shortlisted as the winner, as one of the shortlist, not the winner, of the Future Generation Art Prize. Бьорн хоче нагадати, що зараз, що на кону цього вечора ми маємо приз громадськості та дві спеціальні премії та головну премію. І лауреат головної премії, він отримує не лише тільки гарну суму грошей, а й стане одним з учасників наступної премії Future Generation Art Prize, міжнародної премії для молодих художників. And the first award, which I'm happy to give, is the Public Choice Award. It is the work which has been enjoyed the most by our audience. And we have an incredibly large audience because every day we have about 1,400-1,500 people queuing to see this exhibition. So the one who won the Public Choice Award is... Приз громадськості. Аліна Клейтман. Аліна Клейтман. Аліна, будь ласка, ми хочемо привітати вас. Виходьте сюди на сцену. Аліна, ми не бачимо вас. Це приз громадськості. Я хочу нагадати, що глядачі Пінчук Арт Центр могли 53 дні голосувати за переможця. І наша переможниця Аліна Клейтман. Аліна, я особисто був свідком того, як люди, яке задоволення вони отримують від ваших робіт. Скажіть, що ви відчуваєте зараз? Спасибо большое. Я хочу поблагодарить всех, хто помогал, особенно Татьяну Кочубинскую, съемочную группу мою. Zenka Foundation, без которых бы не получилось реализовать эту работу. И, наверное, моих родителей, которые хвалили все мои кривобокие подделки, и благодаря этому у меня появилась уверенность и сила дальше продолжать заниматься искусством. Спасибо большое. Це Аліна Клейтман, приз громадськості або глядацьких симпатій. Так, трохи треба приділити увагу фотографу. Так, дуже дякую. А зараз ми переходимо до іншої, наступної номінації. Я дуже радий вітати на цій сцені Даніеля Музичука, куратора Музею штуки Польща, для того, щоб оголосити володаря, лауреата другої спеціальної премії. First, I would like to say how grateful I am to be exposed to this 20 really interesting positions. I always held young Ukrainian art in high regard, and it's tremendous work that Pinchuk Art Center is doing to enlighten and to bring more of those really wonderful artists into the international recognition. And the second special prize that I have the pleasure to give is announced, not to give. Is given to Jarema Malaszczuk and Roman Chimej. Друга спеціальна премія Ярема Малащук та Роман Хімей. There are a few words from the jury that I should read. We recognize the seductive professional visual language of the film by Jarema Malaszczuk and Roman Chimej. It captures real people in daily situation with a particular eye for detail, slowly enticing the viewers into a surprising experience with an unexpected twist that takes them from reality to the threshold of the sublime.
В мене є переклад. Ми відзначаємо спокусливу професійну художню мову фільму Яреми Малащука та Романа Хімея. В ньому показані люди у повсякденних ситуаціях і приділяється особлива увага деталям, плавно спонукаючи глядачів зануритись у захопливий досвід з неочікуваним поворотом, що відряджає їх з реальності до рівня піднесеного. Це друга спеціальна премія. Ярема Малащук та Роман Хімей, ваші оплески, будь ласка. В першу чергу подякую Тані Кочубинській, яка в нас вірила. І всій зйомочній групі нашій, у нас все-таки фільм, і за нами стоїть зйомочна команда, яка нам допомагала. І при нагоді, скористатися, точніше, нагодою, скажу, що мені дуже приємно було побачити глядачів, які дивились наш фільм. І ми мали, коли ми мали можливість з Ремою приходити і відвідати виставку, ми так, скажімо, підслуховували і входили в діалог з глядачами. Це для нас основна нагорода. Це спілкування з глядачами. Дякую. Дякуємо. Це лауреати другої спеціальної премії Ярема Малащук та Роман Хімей. А я маю честь привітати на цій сцені одну з моїх улюблених українських художниць. Це Жанна Кадирова, член журі цьогорічного журі премії Пінчук «Арт-центр». І Жанна зараз оголосить лауреата першої спеціальної премії. Ну, по-перше, я хочу привітати всіх художників, які брали участь в цій виставці. Як людина, яка пройшла цей шлях, справді є з чим привітати, бо цей арт-центр дає можливість реалізувати щось нове і представити це публіці. І це вже якась винагорода, і дуже важлива. І якщо ми говоримо про молоде мистецтво України, то без такої допомоги, ну, справді, дуже важко. Тому, а зараз перша спеціальна премія. Перша спеціальна премія. Goes to... Микола Карабінович. Микола Карабінович. Перша спеціальна премія Пінчук Арт-центр. Насправді Микола Карабінович зараз не з нами, він у Берліні. Він у Берліні саме тому, що, як ви знаєте, Київ – це новий Берлін, тому він трохи переплутав, де буде нагородження, тому він зараз з нами на зв'язку по скайпу. Доброго вечора, Микола. Микола, вітаємо! Вітаємо! Спасибо. Журі було вражене видатною роботою Миколи Карабіновича. Ми відзначили її мінімалістичне і просте формулювання, що контрастно поєднується з комплексністю історичного і водночас дуже особистого наративу. Це перформативний жест присвяти, що віднайшов втілення у скромному тимчасовому монументі, який захоплює пам'ять репресованих незалежно від їх етнічної чи національної належності. Микола, вітаємо. Ми вітаємо вас. Які враження? Спасибо, замечательно. Я куди показувати? Хочу... Миколі, оце. Я хочу поблагодарити всіх, хто допомагав в цій роботі, в першу чергу, родителей. Юрій Гуржий, без якого ця робота була б совершенно іною. І люди, які допомагали мені в Казахстані. Христа Монтиди и всей команде Пинчук Арт-центр, Тане Кочубинской, Георгию. Огромное спасибо Александру Андрянову, которая тоже приложила руку к этой работе. Це Микола Карабінович, лауреат першої спеціальної премії Пінчук Арт-центр. І я вважаю, що це відео також є витвором сучасного мистецтва. Дякуємо, Микола. Вітаємо вас. Зараз наступає найбільш хвилюючий момент церемонії, тому що за хвилину ми дізнаємося, хто став володарем головної премії. І для оголошення імені переможця зараз на цій сцені Алісія Нок, куратор Центру Помпіду, та Віктор Мізіано, куратор, головний редактор видання «Художественний журнал». Привітайте їх оплесками.
Добрый вечер, дорогие друзья, братья и сестры. Предваряю чтение этого текста коротким исповедальным текстом. Я не люблю премии. Я в них совершенно не верю. Не может быть одного лучшего художника, даже среди 20. Не может быть одной лучшей работы, даже среди 20, среди даже 5. Мир прекрасен тем, что он многообразен. И тем не менее, почему я соглашаюсь всегда участвовать в жюри премий? Много причин, но есть одна, которую я сейчас поделюсь. Очень приятно быть посредником между хорошим художником и некоторой суммой денег, которая ляжет ему в карман. Особенно, и это моя миссия, чтобы художник был хороший. А у таких художников, как всегда, обычно денег мало. Ну, вы понимаете, что это намек моему тезке, вот, Виктору, который находится среди нас. Надеюсь, он нас слышит. Теперь я, поскольку мы присуждаем, предъявляем этот результат нашей работы совместно с Алисой, я немножко отойду. Але вам нужно говорить в микрофон, иначе никто не услышит. Я отойду от протокола, я не произнесу имя. Имя произнесет в конце Алисия. Я лишь произнесу мотивацию. Тем более, что когда произнесено имя, мотивацию никто не хочет уже слышать. Все хлопают и все увлечены. Итак, эту премию мы дали художнику, потому что она к себе привлекла внимание жюри благодаря... Потому что этот художник привлек внимание жюри благодаря изящному и точному языку форм. Ну, уже всем все ясно, да? Поэтика этого художника очень дискретно, вы понимаете, мы писали по-английски, да? Раскрывает для зрителя политическое измерение, dimension, конечно, да? Которое было не таким явным. Этот художник определяет рисунок как форму открытого письма. Вырастает скульптуру и пространство. Метод этого художника фиксирует движение тел и в повседневной жизни находит личное и коллективное. Мы отмечаем эту целостную практику и содержательный художественный потенциал. Этот художник... Анна Звягинцева. Анна Звягинцева, лауреат головной премии Пинчук-Арт-Центр 2018. И пока Аня идет сюда, к нам, большая просьба, Анечка, потрать эти деньги не на искусство, а на себя и на свою семью. У тебя же дети. Ганно, ми вітаємо вас, ми запрошуємо вас на сцену. Ганно, скажіть декілька радісних слів. Декілька радісних слів. Привет. Во-первых, спасибо Татьяне Кочубинской. Я не буду оригинальной. Это правда было очень вовремя. Именно такая работа, именно в данный период моей жизни. Упустим детали. Но мне было очень важно, что я могу погрузиться в работу с определенной поддержкой, профессиональной. И... сделать высказывание то, которое я даже сама не подозревала, которое может быть. То есть это такая, можно сказать, коллективная работа. И, в общем, было очень круто работать с Таней. Бьёрн тоже пару раз участвовал в обсуждениях. Друзьям, всем художникам. Я считаю, что очень много крутых работ. И мое предсказание сбылось. Реально, три художника, которых огласили до теперь, это были мои фавориты. Я очень рада. Но помимо них много очень классных работ. Вот.
Це Анна Звягінцева, володар, лауреат головної премії Пінчук арт-центр. Таню Кочубинську, про яку вспоминають всі художники. Так, ми хочемо побачити Тетяну Кочубинську тут на сцені, але ми запрошуємо всіх членів журі та лауреатів премії для групового фото на сцену. Будь ласка, виходьте сюди. Микола Карабінович не може, але всі інші можуть це зробити. Групове фото, будь ласка. І якщо це буде дуже-дуже добре, якщо засновник премії Віктор Пінчук також вийде на цю сцену для групового фото з лауреатом головної премії Пінчук арт-центр. Пане Вікторе, ми запрошуємо вас на сцену. Оплески, заздрісні оплески, будь ласка. А зараз, будь ласка, всі номінанти та лауреати премій, будь ласка, на сцену ви маєте зробити групове фото. Це must. We have to do it, the group photo with all the nominees and the winners. Don't be shy, come here. I don't know why I'm speaking English. Будь ласка, виходьте сюди та зробимо дуже чарівне групове фото. Не розходьтесь, будь ласка. Don't go away.